Кіровограді згоріли троє безхатченків. Причиною загибелі стала пожежа у колекторі теплотраси. Трагедія сталася по вулиці 50 років жовтня. Троє безпритульних розпалили вогнище. Через необережне поводження з вогнем зайнялася пожежа. Ліквідувати загорання рятувальникам вдалося за 2 години. До місця надзвичайної події залучались 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 12 чоловік особового складу. Прибувши до місця події, рятувальники побачили, що з колектора валує чорний дим. На жаль, життя врятувати цих людей було б неможливо, тому що вони задихнулися ще до приїзду рятувальників.